Отже, доброго вечора. Мене звати Олеся Хромичук, я директорка Українського інституту у Лондоні. Наш інститут популяризує українську культуру і формує розуміння про Україну в Британії та за її межами. Ми висвітлюємо український погляд на глобальні виклики через публічні заходи, через освітні курси, цифровий контент інституту. Аудиторії з усього світу мають можливість мати доступ до детальної і надійної інформації про Україну. UIL є незалежною благодійною організацією, ми маємо цілком незалежне фінансування, тому покладаємося на пожертви людей, які цінують нашу роботу, і дуже дякуємо усім за підтримку і за пожертви. Ми ведемо запис нашої розмови сьогоднішньої і розмістимо його на нашому YouTube-каналі. Будемо дуже вдячні за перегляди і за поширення цього запису і нашого контенту. Дякуємо всім сьогодні, що прийшли до нас на нашу дискусію з дуже особливим для нас гостем, письменником та військовослужбовим Артемом Чехом. Артеме, я вітаю вас у нас в інституті віртуально в гостях. Привіт, дуже радий доєднатися. Навзаєм. Сьогодні Росія знову завдала масового ракетного удару по Україні. Постраждали різні міста, пошкоджено багато житлових будинків, інфраструктуру, і включно з цим велику дитячу лікарню. Є багато жертв, і я би просила нас усіх зараз вшанувати пам'ять тих, чиї життя сьогодні було втрачено, хвилиною мовчання. Дякую вам. Також реальні ситуації такі, що у Артема може просто зникнути електрика сьогодні під час нашої розмови, тому я прошу всіх розуміння і заохочую направляти наш гнів і роздратування в добру справу на пожертви і підтримку України. А також хочу всім нам нагадати, де б ми не знаходилися в світі зараз, що відповідальність усієї міжнародної спільноти впевнитися, що Росія буде покарана за всі свої злочини, вкоєні у цій війні. Добре, почнімо нашу розмову. Артеме, ви письменник, ви поет, ви сценарист, ви солдат, ви культурний амбасадор України. Вас представляють як автора військового. Як ви поєднуєте ці ідентичності, і чи вони, можливо, змагаються одна з одною, чи є якась певна ієрархія? І насправді, перефразовуючи одну з ваших назв з одної ваших книг, я б хотіла вас спитати: а у нас зник Артем. От. Добре, мені здається, в нього, мабуть, вибило світло. Зараз ми побачимо, яка ситуація. Я сконтактую з ним. Чи мене видно? Чи мене чутно? Ви вже є. У нас вимкнули світло. Ясно. В той момент, Олесю, коли ви сказали про те, що, можливо, у нас вимкнуть світло, у нас вимкнули світло. В мене є заряд на ноутбуці, його має вистачити. Єдине, що я зараз маю збігати в іншу кімнату, під'єднати до телефона зарядку, бо в мене сідає телефон, і я живлюся зараз від стільникового зв'язку. Ми вас чекаємо. Все. Тому я думаю, що має вистачити цього, оскільки мене видно і чутно, то прекрасно. Ми чекаємо. Тому, отже, я під'єднав павербанк до телефона. З телефона я ловлю зв'язок, передаю його на ноутбук. Це неймовірно. Дякую. Я буду говорити коротко, щоб ми чули якомога більше від вас. Артеме, я вже почала задавати вам своє перше запитання. Це про ваші такі непросту ідентичність. Вас представляють як письменника, поета, сценариста, солдата, культурного амбасадора України, автора військового. Моє запитання таке до вас, перефразовуючи назву одної з ваших книг. Хто ви такий? В першу чергу я письменник. Моє солдатство, тобто моя служба в Збройних силах України, це такий прикрий випадок, необхідність. І, на жаль, вже за мої 39 років, 3,5 роки життя я віддав Збройним силам України. Я не люблю військову службу, мені це не подобається, я не хочу бути військовослужбовцем, мені не подобається зброя, я не люблю війну, я не люблю армію, я не люблю армійські порядки. Оскільки вони обмежують мою свободу, а я дуже свободолюбива людина, і я розмежовую це. Я в першу чергу письменник, і я військовослужбовець лише там, де я несу службу. Я завжди прошу мене титрувати в першу чергу письменник. За необхідності, якщо вже треба, спершу письменник, потім військовослужбовець, така реальність.
Супер, дякую за таку щиру відповідь. Вона цілком зрозуміла. І це насправді гарно мене підводить до наступного запитання. Це про точку нуль, про вашу збірку документальної прози, про перші ваші 10 місяців служби в 15-16 роках. Вона вийшла друком в 17-му році. Я з цією книжкою маю досить особливі стосунки. Насправді вона для мене така важлива. Мій брат Володя приєднався до Збройних сил України теж в 15-му році. І поки він служив, в мене, в принципі, не було багато можливості обговорювати з ним якісь такі деталі його служби, але мені завжди було дуже цікаво знати про цю таку буденну реальність. Ну, він не сильно також горів бажанням розказувати про неї. В 17-му році він загинув в бою під Попасному, ну і, власне, я вже більше нічого його не могла запитати. І коли я писала свою книгу про Володю, то ваша книга дала мені можливість зануритися в цю повсякденність, де описи не танків, бліндажів, бліндажів ні, так, є танків і цих стратегічних якихось там планів на битви. А це, власне, опис такого солдатського життя, де є колектив, який ви не обирали, де, в принципі, якісь межі приватності практично зникли, але ви мусите їх втримувати для того, щоб зберігати хоч якусь свою ідентичність і так далі. Тому, перш за все, дякую вам за цю щиру книгу. Хотіла запитати, бо вона дає нам можливість заглянути в той досвід, який людям, таким як я, які ми, на щастя, не мали необхідності пережити на власному досвіді. Але запитання моє таке, коли ви думаєте про цю книгу, чи, можливо, перегортуєте ці сторінки, що ви зараз відчуваєте, думаючи про точку нуль? Вона прекрасно віддзеркалює стан військовослужбовця, який вперше потрапив на службу до Збройних сил. Зрештою, Збройних сил України. Розгубленість, відчуття самотності, якийсь, можливо, навіть відчай. Я згадую те, як я це все відчував, як це все описував, там на перших сторінках книжки в першу чергу. І те, як мені розповідають мої там зараз побратими, які прийшли вперше до Збройних сил, як вони це відчувають. І це все дуже збігається. Моя друга ходка, як я називаю, до Збройних сил, вона мені не принесла тих емоцій, які принесла в 15-му році. Попри те, що це широкомасштабне вторгнення, попри те, що це велика війна і можливість смерті в рази підвищилась, я не відчував того, що відчував тоді. У мене не було розпачу, не було страху перед невідомістю, у мене не було нічого такого, що було в 15-му році, хоча я б не порівнював навіть близько ці два етапи війни. Оскільки тоді, в 15-16 роках, справді було дуже мало бойових зіткнень. Вони були, але їх було мало. Місяць могло нічого не відбуватися взагалі на передньому краї. Якісь там випадкові пострілювання з обох сторін, але це все більше як гра між двома силами. А зараз це війна на виживання. Тобто ти потрапляєш на передній край, і ти мусиш вижити. І там вже зовсім інші відчуття. І читаючи цю книжку, перечитуючи точку нуль, точніше, це відбулося у мене, коли було переведення у видавництва Меридіан Черновіць рік тому. Я перечитував цю книжку, а якраз це співпало з тим, що я вийшов з-під Бахмута, де були пекельні 5 днів. Як я говорив, що у мене за 15 хвилин в Бахмуті було стільки ж обстрілів, скільки було за всю мою службу в АТО за ці 10 місяців. Я розумію, наскільки по-дитячому я все це переживав тоді, як я все це сприймав і чим я переймався. А переймався я якимись дріб'язковими речима. Щось мене дивувало, щось я для себе вперше відкривав. Те, чому зараз я взагалі б не здивувався і сприймав би це як щось як належне, як звичне. Такі люди, з такими людьми я служу, такі порядки, такі закони, і це нормально. А тоді мені здавалося, що це якийсь нонсенс, не може бути такого. Люди не можуть себе так поводити, вони не можуть так взаємодіяти. Оскільки я ніколи не взаємодіяв з такими людьми, я ніколи не був в таких колективах. Я завжди був осібно, я завжди намагався триматися осторонь великих скупчень людей, колективів, і будь-яка робота, де мені треба було інтегруватися в певний соціум,
вона мене лякала. Я намагався уникати цього, тому я, мабуть, обрав професію письменника, оскільки можу сидіти у себе в кабінеті чи в кімнаті і спокійно працювати. А, Зараз вже мені було набагато легше інтегруватися в колектив, взаємодіяти з хлопцями, з простими хлопцями, складними хлопцями, різними людьми, з різними ситуаціями на межі, де треба тобі проявляти характер. Оскільки я командир, у мене в підпорядкуванні було 8 людей. Вони всі складні, неоднозначні, і діти, і люди за 50. Тобто такі прям. То я зрозумів, що та служба це дитячий садочок порівняно з тим, що зараз. Але, мабуть, ця книжка дуже буде корисною тим, хто вперше приходить в учебку, от перші кроки в Збройних силах, це нерозуміння, розгубленість. І мені зараз багато хлопців дякували за цю книжку, говорили, що дякую, я зрозумів. Завдяки тому, що я прочитав, мені стало легше. Так, я цілком розумію, зовсім не дивуюся це таким відгукам. Власне, про ці зміни, про зміни з 14-го, з 15-го року, які відбулися сьогодні. Моє наступне запитання. Я коли розповідаю про російську війну в світі, в різних країнах, я намагаюся пояснити, що наша армія – це citizen army, та це армія цивільних практично, чи здебільшого армія цивільних. І, в принципі, це явище людям, які звикли до професійних армій, до того, що війни, в яких так чи так залучені їхні країни, на них аж так сильно, в принципі, на життя як цивільних не впливають. Важко зрозуміти оце поняття армії цивільних, citizen army. Важко зрозуміти, що до війська в Україні так чи так залучена дуже велика частина суспільства, і що війна за збереження державності, оцей бій за базові свободи, ми знову загубили Артема. Ну, ми вже знаємо нашу традицію. Ми чекаємо зараз трошки подивитися, чи Артем повернеться. Так, я тут. Ага, ви є, супер, я вас загубила. Почав падати і Окей. Чудово. Питання в мене таке. Скажіть, як на вашу думку, змінилося саме військо? Ми зрозуміли, які у вас метаморфози відбулися особисті, але яку різницю ви бачите в армії? складне і нерелевантне порівняння було, оскільки різні періоди війни, різні характери війни, і я можу говорити про якісь банальні і дуже матеріальні речі, про забезпечення, про комфортні служби. Звісно, це на порядок вище, краще служити, ніж це було в 2015 році. Одяг, зброя, екіпіровка, будь-що, воно все стало набагато краще. За рахунок цього легше служити. Знову ж таки, грошове забезпечення, яке дозволяє тобі не думати про те, що відбувається у тебе в тилу. Чи виживе твоя сім'я, чи не буде там десь шукати твоя дружина третю роботу для того, щоб прогодувати твоїх дітей, ти можеш забезпечити їх цим. Звісно, в цьому плані краще. Щодо характеру армії, не скажу, що вона сильно змінилася. Той самий людський фактор, він працює. Так, з'явився в Україні сержантський корпус. Це дуже важливе нововведення. Сержант – це більше не простий солдат, який виконує накази, незалежно від того, розумні вони чи там тупі ці накази. Він сам віддає накази, він сам приймає рішення. Він тепер стає фактично однією з базових одиниць в цій війні і в українській армії. Сержант здатен набагато більше, ніж здатні деякі офіцери. Він має більше повноважень, він може дозволити собі керувати боєм, керувати ВОПом, робити ті речі, які він не міг робити в 2015 році. Тут, звісно, так. Але змінився характер війни, змінилися умови. І якщо тоді всі більше думали про побут і нарікали на це, і рік
на службі здавався безкінечністю і всі хотіли додому, то зараз вже хлопці воюють третій рік. Вони не думають за великим рахунком про побутові якісь речі, але вони думають про те, як вижити, як зробити так, щоб твоя сім'я тебе побачила. І це змінює і психологію бійця, і це змінює взаємодію в колективі. Це, можливо, прозвучить трохи цинічно, але ти знецінюєш трагедію за великим рахунком, масштаб трагедії. І якщо раніше смерть побратима в батальйоні це було щось надзвичайне, і про це писали всі, то зараз ти можеш втратити половину своєї роти, і це буде нехай не буденністю, це буде, звісно, трагедією, але ти сприйматимеш це набагато легше. Втрата стала нормою. Це дуже страшно, це дуже неприємно, але війна, вона змушує людину відчувати щось подібне. І коли раніше я читав в книжках про війну, про те, як один солдат говорив, коли вбивали його побратима поруч, і він говорив: слава Богу, що це він, а не я думав, так не може бути. Ну, ти не можеш так думати. А виявляється, так можна думати. І можна думати, що слава Богу, що не я. І в цьому такий тваринний інстинкт і цинізм виживання. Ти хочеш вижити, ти не хочеш помирати. Звісно, бувають винятки, але за великим рахунком життя, воно не те, щоб знецінюється повністю, але воно втрачає ту вагу, яку мало на війні там, в 15-му році. Я, власне, про цю складну тему трохи хочу поговорити більше з вами. Якщо ви не проти, давайте поговоримо про смерть. Говоримо У про смерть. кореспонденції для New York Times за 22-й рік ви написали, я зачитаю англійською, а потім відразу українською. Let us, the people of Ukraine, wish ourselves a good death in our own beds, for example, when the time comes, and not when Russian missiles hit our houses at dawn. Дозвольте нам, народу України, побажати собі доброї смерті у власному ліжку, наприклад, коли прийде час, а не коли російські ракети вдарять по наших будинках на світанку. В одному з інтерв'ю, які я читала, ви розповідали, що в 22-му році, коли ви поверталися до війська, ви усвідомлювали, що можете потенційно дуже швидко загинути. Це прийняття власної смертності, це дуже непроста річ, і також прийняття смерті близьких і необхідність продовжувати життя попри це теж дуже річ складна. І ми живемо в такий час, коли наше суспільство не є просто оточене оцим тяжким тягарем смерті, це є частиною нашого повсякденного життя. Запитання в мене до вас таке. Я передбачаю частково відповідь, але сподіваюся, що я майже впевнена, що я буду здивована. Яка, на вашу думку, є роль літератури і культури ширше, щоб допомогти суспільству впоратися з травмою, власне, втрати? Якщо говорити про літературу як про мистецтво, то її роль настільки мінімальна, що я навіть можна про це не дискутувати. Ну, принаймні, я би не дискутував, і я дуже впевнений в тому, що література, вона здатна дуже мало всього зробити. Література – це як мистецтво. Це для такого стану. Зараз я спробую трохи відмотати і почати з іншого боку. Отже, я не можу писати літературу, мене не видно і не чутно. Вас чутно, але ви наразі в нас один тільки кадр видно, але це окей. Але вас чутно. Продовжуйте, будь ласка. Ага, ви вже тут. Чудово. Welcome back. Щось довго не міг від'єднатися. Ну, і все зрозуміло. Отже, Артеме, ми з вами говорили про смерть і про літературу. Так, я пам'ятаю. І ми говорили, чи здатна література подолати певні травми і Або допомогти нам давати з ним раду. допомогти. Спеціалізована література здатна. Щодо мистецтва, якщо говорити про літературу саме як про мистецтво, то ні. І я це сприймаю виключно зі свого досвіду, звісно, або з досвіду мого оточення, бо ми багато про це говорили з різними моїми друзями-письменниками, з моєю дружиною, з Іриною Цілик, яка теж пише.
Мій друг Саша Мехет, який теж зі мною згоден, що ні, я не можу писати, коли навколо відбувається щось страшне, невідоме, апокаліптичне, коли мені погано фізично або коли в мене болить душа. Я не можу писати. Я маю бути в абсолютній гармонії з собою, в спокої. Тоді я можу творити нові світи. Те саме про читання. Я можу читати лише тоді, коли мені добре. Коли мені погано, я більше сконцентрований на тому, щоб подолати власними силами те погане, що є в мені, якусь травму, якісь болі, переживання і тому подібне. І література як мистецтво, воно виходить як на якийсь задній план. Це ніби як коли ти поховав кращого друга, одразу піти в картинну галерею, насолоджуватися умовними, не знаю, шістдесятниками і говорити: вау, які цікаві у них мазки. Ні, я не бачу цього. Ти можеш пізнати свою травму, коли мине цей біль, коли ти вже переосмислиш все це сам або за допомогою психотерапії, або за допомогою спеціальної літератури, коли ти вже подолаєш це все, коли ти проживеш це все. Ти йдеш до літератури і ти говориш: так, це мій досвід, в мене таке було, це прекрасно, я згоден, що автор відчув, як це, що це, але допомогти або якось зменшити цю напругу внутрішню навряд чи. Не вірю я в таку силу літератури. Не вірю зараз в цю насичену інформаційним мотлохом епоху. Навряд чи, можливо, 200 років тому, в умовному 18 чи 19 сторіччях, це могло би бути. Це література могла би лікувати душевні рани. А зараз я якось трохи цинічно до цього ставлюся. Загалом ставлюся до мистецтва як до бажання митця проявити себе і, можливо, зацікавити когось навколо. Митців так багато, їх сотні тисяч. Це знецінено трохи. Ми шукаємо сенс там, де мали б насолоджуватися красивою картинкою, а сенсів немає. Сенси вже давно всі прописані, промальовані, проспівані, а ми все копаємо, копаємо. Щоб якось собі самому довести і сказати, що ні, це все працює, це має бути. Влаштовуємо якісь круглі столи, панельні дискусії, проговорюємо ці всі травми. А так не працює. Це ми самі собі намагаємося щось довести, сказати, що ми можемо повпливати на це. Ми сильні, ми великі, але насправді ми не сильні і не великі, і це ніяк не впливає. І людина, яка втрачає свою сім'ю, яка втрачає все навколо, яка втрачає свій дім, яка переїздить в іншу країну, вона спершу розбереться з тим, що навалилося на неї, а потім буде шукати щось знайоме для того, щоб ця радість пізнання, щоб її відчути, щось знайоме в літературі або в мистецтві загалом, в культурі. Дякую за цю відповідь. Про круглі столи і про дискусію, але трошки з іншого її позиції хочу вас запитати. Про роль письменників, письменниць, митців і так далі, як культурних амбасадорів України. Так? Ви дуже чітко висловили свою позицію щодо того, з ким ви готові чи не готові розділяти платформу. Ваші слова викликали чималу дискусію, принаймні в соцмережах. На мою думку, можливо, трохи занадто гарячу дискусію, але також абсолютно необхідну, яка мала відбутися в колах мистецьких, інтелектуальних і так далі. Я не хочу просити вас коментувати це питання чи цей епізод. Хіба би ви самі хотіли щось на А я це? би прокоментував. О, супер, давайте. А я тоді скажу свою. Прошу. Тоді мені закинули, що я надто гаряче прокоментував готовність Андрія Юрійовича Куркова сісти за стіл з Машою Гесен, мовляв, нам нема чого говорити з росіянами. Я взагалі цього не мав на увазі. Говорити з росіянами, будь ласка, говоріть, хочете.
розмовляєте з хорошими, з поганими. Якщо це принесе хоч якусь користь, говоріть. Абсолютно до цього нормально ставлюся. Я як військовослужбовець, а також я як людина, яка має свою тверду позицію, я відмовляюся від цього. Я не можу цього робити. І коли ми в Америці з Артемом Чапаєм та Іриною Цілик, з моєю дружиною, виступали на Global Voices на фестивалі, і раптом заявили, що поруч з нами виступатимуть росіяни зі своєю панелю. Звісно, що ми підняли не те, щоб скандал, але таку якусь ноту протесту висунули, сказали, що вибачте, але ми домовлялися про те, що взагалі не буде росіян на фестивалі. І ми, як двоє військовослужбовців, я та Артем Чапай, ми не можемо повернутися в Україну і сказати перед нашим командуванням, яке нас відпустило за кордон, сказати: ви знаєте, тут росіяни, тут ми там поруч так стояли. От це хлопці курили, а я поруч стояв. Ні, ми не могли цього зробити. І от минає буквально 4 місяці після цього інциденту, після цього скандалу. І дуже багато було бруду вилито журналістами і американськими також про те, що приїхали білі військовослужбовці, такі маскулінні чоловіки, і наїхали на нещасних їх, тобто на Машу Гессен. І це все було так якось не дуже красиво, оскільки ми взагалі нічого не мали конкретно до Маші Гессен. І питання в Андрія Юрійовича в тому, що він сів за стіл з Машою Гессен, а не з росіянами. Що він знав про цю ситуацію, він знав, як для нас це було важливо. Ця наша конфронтація з нею, вона була для нас важлива в тому, що, ну, тобто, є ті, хто були на іншому боці, а були ті, хто на нашому боці. Тобто Пен Україн разом з Пен Америка, вони дійшли згоди, що так, ми не можемо цього робити. Гесен вийшла тоді з Пену, вона була віце-президенткою, вона вийшла з Пену, і це був теж скандал в Америці. І тут Курков сідає з нею за один стіл, знаючи, що в Україні є як мінімум 3 письменників, які відмовилися від цього, і для яких це було досить складним рішенням, і були певні складні наслідки від цього. Але йому було це ок. І саме це мене взбісило тоді. І саме це мене якось, вибачте за слово, вкурвало. Тобто, от так, ну, але дуже багато хто інтерпретував це по-своєму, і про те, що я проти того, щоб говорити з росіянами, з хорошими, і навіть не дуже росіянами. А справа не в національності Маші Гессен. Тобто вона і не зовсім то є росіянка за великим рахунком, але вона Маша Гессен. І саме в ній проблема, а не в тому, що вона росіянка. Артеме, дякую, що ви нам нагадали про цей епізод більш детально, особливо тим, хто, мабуть, менше стежив за розвитком подій. Я просто ще раз хотіла наголосити, що мені здається, попри гарячі дискусії, чи можливо деколи надто гарячі дискусії, мені важливо було, щоб вони відбулись, бо мені здається, в суспільстві треба було проговорити про те, що означає з'являтися з різними людьми на одній платформі. І нам це було необхідно. Взагалі, оці жваві дискусії, вони деколи виснажливі, деколи неприємні, але мені здається, це якийсь такий приклад прогресу нашого суспільства. Ми говоримо, важливо, що ми говоримо, і просто треба завжди в цих дискусіях пам'ятати, хто справді ворог і так далі. Тому так, я хотіла вам трошки інше запитання задати. В цих от міжнародних, зокрема, дискусіях про війну, на вашу думку, хто має право говорити про цю війну? Українці. Всі українці. А я зараз кажу не про ухилянтів, які перепили тису благополучно, дісталися умовного Гамбургу і дають інтерв'ю умовній німецькій газеті про те, як його переслідує українська влада і намагається запхати до війська і захищати Україну і виконувати свій конституційний обов'язок. Ні, я зараз не про це. Я кажу загалом про українців, оскільки українці як нація, я проти віктимізації такої певної, але загалом я за те, що все-таки Україна жертва в цій ситуації. Україна жертва, є агресор це Росія, і про це ми багато вже говорили, і про це вже навіть не цікаво говорити. Тобто це вже всі розуміють. Тут вже тепер інше питання напівтонів, тонів, якихось нюансів більше в цій війні, і
дуже сильно працює російська пропаганда і загалом інформаційно-психологічні операції у них на високому рівні. У них вони з цим працюють дуже добре в Європі, а ми мусимо якось завдавати певних контрударів. Часто ми це робимо майстерно, часто ми це робимо в лоб, ми робимо це через культуру. І от одна така от галузя, таке маленьке, яке виходить від цієї всієї нашої роботи інформаційної, це культурні діячі, які приїздять за кордон і говорять. Вони про це говорять. Говорять дипломати, говорять культурні діячі, говорять медики на своїх платформах, говорять, не знаю, спілка ветеринарів там у себе в чатиках, ну, це умовно кажу. Ми всі маємо про це говорити, але головне, які наративи ми даємо туди. Про що саме ми доносимо публіці з Європи, з Америки, з країн наших союзників, да й не лише, і країн навіть не союзників, адже там теж треба проводити свою роботу. Зараз все вийшло от саме до такого цинічного поняття «робота», оскільки весь світ чудово розуміє, хто агресор, і чудово розуміє, що Росія – це в першу чергу та країна, яка намагається там не просто захопити Україну, а показати всьому світу, хто вони такі і що вони можуть. Це всі зрозуміли. Далі більш-менш робота проводиться. І якщо в перші місяці українські письменники були дуже затребувані на міжнародних майданчиках, у мене просто тоді, я пам'ятаю, навіть в перший рік просто був завал по різноманітних запитах інтерв'ю, починаючи від якихось регіональних газет Чехії чи Польщі, закінчуючи Washington Post, New York Times і тому подібне. То зараз цього вже немає. Зараз це все дуже спало, це вже не настільки цікаво. Можемо навіть зараз подивитися. Я буквально працював ще 2 години тому, робив свою роботу по службі і дивився, а хто що писав про те, що відбувалося сьогодні вранці на вулиці Чорновола в Ахмедиті. І найбільші газети міжнародні десь можливо, більше висвітили, а десь загалом просто як одна з новин, і навіть не червоним там чи чорним, а просто звичайним шрифтом там написано, тобто так, ракета влучила в лікарню. Рік тому, можливо, там 1,5 року тому, це була б новина. І тому зараз всі голоси важливі. Просто зайвий раз нагадувати, зайвий раз говорити зі своїми друзями за кордоном, говорити зі ЗМІ, говорити з партнерами бізнесу, з усіма, щоб зайвий раз нагадувати, що відбувається. Так, абсолютно. Це той час, коли ситуативний інтерес до України просто вже спав, а структурні зміни ще не відбулися або ще не дають свого результату, і всі голоси важливі абсолютно. Я хвилююсь за наш зв'язок, тому перейду відразу до вашої найновішої книги, найновішого роману «Пісня відкритого шляху». Я оцю свою копію купила на Київському Арсеналі. Я бачила цю абсолютно довжелезну чергу до вас за підписами до книжки. Я сам здивувався. Я не здивувалася. Це дуже класно, що вона вийшла. Вона вийшла в видавництві «Меридіан Черновіць» вже щойно, недавно, у 24-му році. Ви завершили її вже нещодавно, але, в принципі, написали більшу частину цього роману ще до початку повномасштабної війни. З одного боку, це історично-пригодницький роман про Америку, про американську мрію, але з іншого боку, це все ж таки книга про війну, хоча й не про цю, це книга про американську громадянську війну. І, власне, читаючи певні описи війни і насилля в книзі, я ловила себе на думці, що вони надто реалістичні. І в мене таке складалося враження, що описуєте ви все ж таки не громадянську війну в США, а те, що ви побачили на фронті тепер. Частково. Ну, штука така, що мене завжди тягнуло в певний натуралізм в літературі. Мені подобалось дивні такі порівняння, типу його розірвало як вишневий штрудель. Ну, от мені чомусь це подобається, я не знаю чому. І описуючи якісь події в цій книжці, мене прям тягнуло до цього. Ну, я знаю, що таке війна, я знав, що таке війна, я бачив трошки, і розумію, що якщо зараз
Твоя задача це зі снайперської гвинтівки влучити у ворога, який знаходиться за там 1500 метрів. Це одна справа. Інша справа, коли війна ведеться багнетами. Багнетами і гвинтівками, які здатні стріляти там на мовні 300 метрів. Тобто ти бачиш ворога, от прям от він поруч з тобою. Це інша війна, вона не може бути не кривавою, вона не може не мати цього всього. Справді, дуже багато всього я дописував, саме проводив редактуру, насичував цей кістяк м'ясом вже влітку цього року, коли закінчував роман. Багато всього додавав, багато переосмислив в плані відчуття війни. Оскільки, коли я писав і в 21-му році, і частково в 22-му там намагався закінчити, але не встиг, я мав досвід війни такої не дуже кривавої, не дуже страшної, хоча й неприємної, такої більш неприємно побутової. Я намагався писати під час служби вже в 22-му, в 23-х роках, але мене не виходило це. Це було просто якийсь провал абсолютний. У мене був весь час, я купив ноутбук собі для того, щоб взяти його з собою на службу і там між нарядами, між постами відкривати, щось працювати, сідав за це все. Постійно про це писав у Фейсбуці, що от нарешті я сів за роман, але в мене це все не виходило. Дійсність навколо була набагато не те, щоб цікавішою, але складнішою за те, що відбувається на сторінках роману. Оскільки це все одно вигадка, ти розумієш це, а тут от виходиш з бліндажа, а тут відбувається казано, що от, а ти описуєш якусь чужу війну, яка зовсім не твоя. Але я зміг взяти 2 тижні відпустки влітку і дописати цей роман. Дописати і займатися редактурою вже безпосередньо після вже дописаного всього набагато легше. Для тих, хто ще не читав роман, я заохочую всіх, звісно, його прочитати. Протагоніст роману Гнат, українець, колишній кріпак, який знайомиться з колишнім рабом Семом, і вони подорожують Америкою. Там відбуваються неймовірні пригоди. І ми спостерігаємо за цією їхньою, я не впевнена, чи я назву це дружбою, давайте назвемо це стосунками, так? Стосунки. Я історикиня, і ця частина моєї ідентичності абсолютно псує мені досвід читання історичних романів. Тому моє наступне запитання пов'язане з цим. Мене турбує розміщення на одному рівні рабства в Штатах і кріпацтва в Російській імперії. Бо, хоча, звісно, і рабство, і кріпацтво передбачали суворі обмеження свободи, експлуатацію праці, вони все ж таки суттєво відрізнялися за правовим статусом, Абсолютно згоден з цим. політичним контекстом. Але перш за все, інститут рабства був глибоко расовим. Так? І питання расизму є абсолютно ключовим для контексту цієї книжки. Ви білий Зовсім погоджуся. Артеме, ви білий автор. Ваш Так. протагоніст теж білий. Чи Так. було для вас це проблемою? І якщо так, то як ви справлялися з цією необхідністю пам'ятати про привілеї білої людини, keep your white privileges in check, так, під час Так. написання цього роману? Дуже мені було це складно. Дуже багато всього я про це думав. Знову ж таки, це для мене в першу чергу певний мистецький акт. Я не думаю, я думаю, звісно, я переживаю за це все. Я думаю, а як же це сприйматимуть? А що я можу зробити так, щоб це зробити менш гостро? Але зрештою я це відпустив. І навіть те, що в мене 134 рази зустрічається в романі «Н» слово, окей, ну так, такі були реалії тоді. Автор пише від першої особи, не я описую події, а описує мій герой, тобто персонаж Гнат. Це бачення Гната, моє бачення. У мене зовсім інше бачення. Ну, не зовсім, але в мене кардинально інше бачення. А Гнат бачить саме так. Це його подорож Америкою. Це він з такими очима вперше дивиться на чорну людину. Це його дивують ці порядки, з якими він не погоджується. Я не ставлю на один рівень кріпацтво і рабство.
І, до речі, не зовсім це расове, оскільки в Штатах було дуже багато і білих рабів, саме вихідців з Ірландії, і в першу чергу тих, які біжали від голоду в 40-х роках в Америку, які влізали в борги або продавали самі себе на глибокий південь і були рабами в Алабамі, де були цілі плантації з білих ірландців, які також були саме безвільними людьми, і часто вони і такі самі влаштовували бунти, і були серед білих рабів свої Нати Тернери, які влаштовували повстання і вбивали плантаторів, втікали і тому подібне. Да, це було набагато менше, і процент їхній був мінімальний. І якщо ми говоримо зараз про 6 мільйонів чорношкірих рабів, мене не чутно і не видно. Вас чутно. Ви знову з нами. Ми вже вас бачимо. Я В з нас вами, але залишилось мій інтернет щось дуже слабкий, і він постійно падає. нас залишилось 5 хвилин насправді, Артеме, тому я вже вас довго не буду затримувати. Я просто шалено радію, що принаймні вдалося. Я говорив про, я не пам'ятаю, про що я говорив. Ви відповіли на моє запитання. Це про white privileges, так? Ви абсолютно відповіли, і я дякую вам за це. У мене залишилось одне до вас насправді запитання. Я в своєму анонсі в соцмережах, коли оголошувала про цю нашу розмову, написала, що ви людина, яка не боїться speak truth to power, та яка не боїться говорити правду. Я завжди з таким певним захопленням читаю ваші пости в соцмережах. Бо багато мені відгукується в тому, що ви розказуєте. Ви не боїтесь називати речі своїми іменами, так? А чого боїться Артем Чех? Чи чули ви моє запитання, Артем? Не Чули. боюсь. Так, я чув ваше запитання. Я боюся говорити правду, насправді. Реакція може бути дуже дивна для мене. Вона може бути абсолютно адекватна до цієї людини, для мене дивна. Я боюся, взагалі я трус. Я багато чого боюся. Ну, я не знаю, все, що відбувається в житті, мені страшно. Намагаюся. Нам добре чути і видно вас. Добре. Я боюся взагалі виходити з дому. Була б моя воля, я би оббив би свою кімнату корком і сидів би там, і вмикав би кондиціонер, і не вилазив би взагалі на двір. Але мені доводиться це робити. Я дуже боюся публічних виступів, публічних заходів. Для мене це завжди великий стрес. І щоразу, коли я йду в люди, я стресую, я панічно, просто моя дружина мене вгамовує, каже, все буде добре, коли було погано, все буде прекрасно. Але я знаю, що все буде добре, але все одно я стресую, боюся. Тому мені дуже іноді складно з людьми. Я дякую вам, що ви побороли свій страх сьогодні публічної зустрічі, якщо він у вас був. Я дякую за те, що ви поборюєте щоденно дуже багато різних непростих відчуттів в своїй теперішній роботі. Зараз Артем нас не чує, але, мабуть, я вже буду тоді відповідати. Ні, чуєте, ви тут. Я знову під'єднався. Просто щось шалене відбувається, постійно падає зв'язок. Мені залишилось подякувати вам за те, що ви є, за те, що ви пишете. Я хочу дочекатися, щоб ми всі разом дочекались того часу, коли ви зможете просто писати, думати, читати і робити те, що вам подобається, і творити ту літературу, яка вам заходить і буде абсолютно заходити нам. Це Дякую, точно. я теж найбільше цього чекаю. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам, Артеме. Дякую. Спокійної вам ночі.